Унаслідок чергової масованої нічної атаки Росії, яка комбінувала балістику, крилаті ракети та дрони, суттєво постраждала цивільна інфраструктура України. Руйнувань зазнали Київ та область, а також Одещина і Чернігівщина. У столиці 15 загиблих та ще один на Київщині. Близько 40 людей зазнали поранень. Пошкоджено житлову багатоповерхівку, школу, дитячу лікарню. Окрім цього, ворожі дрони атакували пункт пропуску на кордоні з Молдовою на Одещині та газову інфраструктуру на Чернігівщині. Президент Володимир Зеленський наголосив на критичній потребі України в протибалістичному захисті та ракетах до систем «Петріот» для збереження життів громадян. В тимчасово окупованому Криму та поблизу нього минулої ночі зафіксували вибухи й пожежі на декількох ключових об'єктах енергоінфраструктури, що спричинило відключення світла на більшій частині півострова. Так, супутники зафіксували масштабну пожежу на електропідстанції Тамань, яка є ключовим вузлом енергомосту з Кубані до Кримського півострова. В районі електропідстанції Кафа пролунало щонайменше 3 вибухи. Зафіксували влучання 3 ударних безпілотників і на енергооб'єкті Малоріченське біля Алушти. Унаслідок цих пожеж і пошкоджень мереж у ніч на 20 серпня без світла та частково без водопостачання залишилися Севастополь, Сімферополь, Керч, Феодосія, Євпаторія, Ялта, Саки та Джанкойський район. А біля села Новопавлівка Красноперекопського району вночі був обстріл газорозподільчої станції. Щонайменше 6 населених пунктів залишилися без газу. Тим часом лише на другий день лісової пожежі поблизу Ялти окупанти залучили до її гасіння пожежну авіацію. За даними місцевих пабліків, ще в ніч на 19 серпня біля гірської місцевості Аутка та пагорба Дарсан спалахнув ліс внаслідок падіння уламків після роботи російської ППО. У першу добу займання намагалися ліквідувати наземними силами, проте сильний вітер та суха погода швидко роздмухали пожежу до критичної площі. У тимчасово окупованому Севастополі російські силовики затримали 18-річного юнака, який після отримання повістки на строкову службу намагався виїхати з півострова. Але обговорював свої наміри через неперевірений телеграм-бот. Окупанти традиційно сфабрикували справу щодо підтримки тероризму, і хлопцеві загрожує до 7 років позбавлення волі або примус до підписання контракту з армією РФ. Цей випадок підкреслює головну пастку російських спецслужб – створення фейкових ботів та анонімних помічників для збору персональних даних і викриття тих, хто хоче уникнути призову, який, як відомо, суперечить вимогам Женевської конвенції. На території Північного Криму нам відомо декілька таких, чуть більше десятку таких випадків, коли вже намагаються надавати повістки для мобілізації. До нас звертаються, коли мова йде про людей, які дійсно вже зараз намагаються, і це в тому числі представники корінного кримськотатарського народу, намагаються виїжджати за межі Російської Федерації. І тут основні шляхи які? Шляхи до Туреччини, наприклад, або шляхи до України через Білорусь. Отож, для безпечного виїзду важливо не передавати власні документи та плани невідомим ресурсам, а самостійно виїхати за російським закордонним паспортом. Наприклад, з Краснодару чи Анапи до Туреччини. На території РФ вночі та вранці зафіксували вибухи на кількох критичних об'єктах енергетичної інфраструктури. Так, внаслідок атаки безпілотників спалахнула пожежа на території нафтопереробного заводу «Танеко» в Нижньокамську, що в Республіці Татарстан. Окрім цього, горів нафтовий термінал «Тамань-Нефтігаз» у селищі Волна Краснодарського краю. Водночас Міноборони РФ заявило про нібито перехоплення та збиття безпілотників над низкою російських областей, зокрема Ростовською, Московською, Брянською, Курською та Білгородською. У мешканців Криму почали масово ламатися двигуни в автомобілях. Вони скаржаться у соцмережах також на наявність води в паливі та обмеження на заправках, де не вказують справжній маркувальний стандарт. Деякий час тому російські окупанти дозволили продаж застарілого та екологічно небезпечного бензину стандарту Євро-2, який містить високий рівень сірки і заборонений в Україні та ЄС. Тож через вкрай низьку якість пального на півострові стрімко зросла кількість поломок автомобілів і черги на станції технічного обслуговування. Дивіться більше новин, ексклюзивних інтерв'ю та історій про Крим на АТR.